Шановні друзі, шановні колеги, я дійсно поділяю занепокоєння багатьох моїх колег, адвокатів, юристів, які відчувають загрозу цим законом. Між цим я хотів би нагадати, що, наприклад, основний напрямок моєї діяльності – це притягнення до відповідальності осіб, які порушують права наших громадян на тимчасово окупованій території. Хотів би тільки привести статистичні дані, що за цей рік мною подано більше 1000 заяв про відкриття кримінальних проваджень відносно суддів, прокурорів, виконавчої служби, інших порушників чинного законодавства. Але, на жаль, сьогодні ми маємо декілька десятків так званої стадії підозрювання, підозр. Але навіть заочного кримінального провадження ми не бачимо по жодної особі. Що це нагадує? Що система не працює. Ми повинні вирішувати цю проблему. Саме тому ми зібрались. Ми не повинні казати, що її немає. Ми повинні знайти шлях, як її вирішувати. Тут багато лунало питань щодо можливості повернення цих коштів з точки зору Європейської конвенції захисту прав людини. Я хотів би наголосити, що більше десятки країн мають можливість конфіскації арештованого майна до притягнення до кримінальної відповідальності. Я хотів наголосити, що існує навіть практика Європейського суду з прав людини, а саме справа Раймондо, яка чітко наголошує, що людина повинна мати гарантії, що в разі, якщо буде виправдано, особа або мати виправдальний вирок, це майно повинно бути повернення. Ми передбачили цим законопроектом двохланкову систему, як вимагає конвенція, рішення суду. І в даному випадку першої інстанції, другої інстанції, і суд вирішує, чи є підстави застосовувати, чи немає. В даному випадку це не порушує першу статтю першого протоколу Європейської конвенції захисту прав людини, а саме права на власність. Саме тому ми можемо доопрацювати разом. Ми можемо знайти спільну думку, але не треба посилатись на міжнародні норми з урахуванням того, що вони вже враховані, вони вже існують, практика так існує. Для того, щоб не вирішувати велику проблему, ми повинні все ж таки гроші, які арештовані, як особа, яка на даний час не може бути притягнута до кримінальної відповідальності, але це не означає, що ці кошти не повинні йти в бюджет. Це баланс Європейської конвенції, це баланс європейського права. Саме тому я прошу підтримати цей законопроект. Я прошу всіх фахівців об'єднатись і у разі зауважень виправити цю зауваження, але на фаховому рівні. Гроші повинні працювати і повернути бути людям. Дякую.